Здесь обойма с решеткой сделана как бы под заказ. Тут обойма з решіткою зроблені якби на замовлення. На замовлення наших велосипедистів, оскільки тут розрізи йдуть навскоси. А коли вони йдуть прямо і велосипедист їде, колесом потрапляє в цю нішу. У нього починаються проблеми. А з такою решіткою вони спокійно на велосипедах проїжджають її, і вона їм не заважає. Так виглядають нові спеціалізовані дощоприймачі на вулиці Спаській. На ремонт одного такого колодязя працівники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг витрачають від 2 до 3 днів. Якщо колодязь, допустим, бетонний, як на даний момент люди працюють, він бетонний, тільки... Якщо колодязь, наприклад, бетонний, ось зараз люди працюють, він бетонний, тільки зруйнувалась бетонна частина. Ми реставруємо, ставимо наш квадрат бетонний, а потім решітку. Є колодязі, які зроблені з цегли, простояли 30-40 років. Цегла руйнується, став непридатним. Ми його повністю розбираємо, робимо основу, дно і знов-таки ставимо наші квадрати бетонні і повністю відновлюємо. У найближчих планах працівників експлуатаційно-лінійного управління – відновити всі дощоприймальні колодязі на вулиці Спаській. Їх 34. Вже у понеділок працівники обіцяють завершити роботи на перетині вулиць Спаська та Фалеївська. Нагадаємо, подібні роботи у комунального підприємства планові. Минулого року відновлювали дощоприймальні системи на вулиці Велика Морська. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.